Міліціонери затримали крадія комунального майна. Декілька днів тому під час нічного патрулювання дільничні інспектори затримали мешканця Івано-Франківська. Чоловік намагався вкрасти каналізаційний люк. Відкрито було, бо той люк був так зміщений. Зміщений з самого люку, з самого ходу? З самого ходу, наполовину десь було зміщений. Я хотів його перше в парк відкотити там чи як. Сховати маєте на увазі? Так. А потім вже здати, так? Чи здати, чи продати. Через декілька днів цього ж чоловіка піймали з краденим велосипедом. Він поцупив двоколісника у мешканця обласного центру на Вовчинецькій. Зловмисника зупинили патрульні міліціонери. Рухаючись по вулиці Миру, ми побачили, як чоловік тягне велосипед. Зупинились, представились працівниками міліції, запитавши, де він взяв велосипеда. Він почав нервувати. Говорив нам дані неправдиві, після чого ми з'ясували, що сьогодні цей велосипед був викрадений. Після чого викликали на місце події слідчо-оперативну групу для з'ясування обставин. І даного громадянина було доставлено у міський відділ міліції. Крадієм виявився 42-річний Івано-Франківець, раніше судимий. Без постійного місця роботи чоловік намагався підробити, привласнюючи чужі речі. Ви зізнаєтеся в тому, що ви викрили даний люк? Точніше, намагалися викрити? Ну, це зрозуміло, і в цьому каюся. Каєтеся в тому, що ви це зробили, так? Так. У зловмисника вилучили речові докази – люк та велосипед. За цими фактами розслідуються кримінальні провадження. Водночас правоохоронці перевіряють крадія на причетність до вчинення інших протиправних діянь. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.